Це Мишковицька загальноосвітня школа Великоберезовицької громади. Від сьогодні учні на канікулах, розповідає директор Андрій Чернець. Чоловік каже, рішення про дострокові канікули дирекція прийняла минулого тижня відповідно до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Зробили це, щоб запобігти зростанню хворих на ковід. Діти були хворі, постійно діти хворіють. Особливо цей осінній період діти і грип починається. Були діти, які мали в вересні місяці коронавірус, але це було в вересні. Це був початок, наприклад, жовтня там була дитина, що мала хвора. Вчителі всі здорові. Одна вчителька хвора і все. У нас таких великих проблем з коронавірусом немає. Проблем з опаленням у навчальному закладі немає, каже Андрій Чернець, адже шкільна котельня на дровах. У нас заклад опалюється, як школа, так і дитячий садочок опалюється твердим паливом. Ми незалежні від газу, від ціни газу, і нам це дуже добре. Опалення ви відчуваєте, що в нас є в закладі тепло. У Мишковицькій школі навчаються 383 дітей. З наступного тижня вони повернуться на навчання, розповів Андрій Чернець. За минулу добу на коронавірус на Тернопільщині захворіли 42 дитини та 8 працівників освіти, каже епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев. Випадки захворювань серед дітей є, і ця ситуація захворювань школярів доволі поширена, тому вживаються такі заходи, як карантинізація класів. Ми продовжуємо реєструвати випадки серед вчителів. Вони не поодинокі, і це так само впливає на епідситуацію на загал в школах. Ще одна причина, чому школи йдуть на дострокові канікули – відсутність опалення в закладах, каже директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. На сьогодні готується уся документація для того, щоб підписати договір з «Нафтогазом» і отримувати блакитне паливо за тою ціною, яка рекомендована для об'єктів соціальної інфраструктури. Загалом на Тернопільщині є 125 навчальних закладів, які опалюють свої приміщення газом, каже Ольга Хома. 29 з 55 громад не уклали договори на постачання газу. З них навчаються 18. Призупинили навчання 10. Рішення, чи призупиняти навчання, ще не прийняла Колиндянська громада. Договори наразі є лише в Підгороднянській, Козівській, Іванівській, Великоберезовицькій та в школах Тернопільської громади. Немає газу в Мельнице-Подільській та Іване-Пустинській громадах. Там навчальні заклади опалюють вугіллям чи дровами. Діти навчаються. У Лопушнинській громаді школи опалюють альтернативними видами палива, проте запровадили канікули відповідно до рекомендацій Міносвіти. Ще не визначили, чи будуть навчатися діти в Миколинецькій громаді. Про це розповіли голови цих громад. Із 17 громадами наразі зв'язатися не вдалося. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.